Життя на вулкані на ісландському півострові Рейк'янес з дня на день очікують виверження. Прибережне місто Гріндавік геть змережило тріщинами. Утворюються вони внаслідок збільшення об'єму магми у підземних каналах. Жителів вже евакуювали. Чи зможуть вони колись повернутися до своїх домівок? Та як стихія позначилася на економіці країни? Про все це у матеріалі Ольги Жидецької. Туристичне містечко Гріндавік на південному заході Ісландії нині порожнє. Його дороги та будинки скрізь пронизані тріщинами, і щодня їх лише додається. 2,5 тижні тому тут прокинувся вулкан Фаград-Альсф'ядлі. Спав він 800 років. Уперше дав про себе знати 2019-го. Гучно, низько підземних поштовхів. І от тепер стало зрозуміло – виверження неминуче. Ми повинні бути готові до виверження будь-якої миті. Воно відбудеться як не сьогодні, то протягом наступного тижня або місяця. Причиною цього є потік магми. І хоча вона може знайти собі простір у глибині під землею, у цій заповненій тріщині магма може продовжувати розширюватися. Через загрозу виверження Ісландія оголосила надзвичайну ситуацію. 4 тисячі жителів Гріндавіка екстрено евакуювали. Також закрили розташовану неподалік найпопулярнішу туристичну родзинку країни – термальні купальні «Блакитна лагуна». Щоправда, за кілька днів місцевим жителям дозволили з'їздити додому та забрати цінні речі. На перебування в будинку у людей було всього близько 10 хвилин. Щинилася паніка. Усіх відкликали, бо в якомусь з районів помітили надміру газів у повітрі. Щоправда, потім нам сказали, що все гаразд. Але важко поїхати туди і побачити все навіч і просто побути там. Усе дійсно дуже пошкоджено. Нам пощастило захопити більшість наших речей першої ж ночі, але все ще є речі не першої необхідності, але які дуже добре мати, поки їх не знищено. Якщо їх буде знищено, ніколи не знаєш, що буде. Фахівці пояснюють, під Гріндавіком утворився канал магми завдовжки 15 кілометрів. Де саме і коли точно з нього на землю рине лава і утвориться кратер, передбачити неможливо. Але він цілком може знищити усе місто. Також існує невелика ймовірність, що виверження відбудеться під водою. Кінець тріщини, за якою ми спостерігаємо, іде в море. Отже, якщо виверження почнеться в морі, у нас буде принаймні на початку період потужних вибухів. Але це мало ймовірно, так кажуть вчені. Хоча ми готові і до цього. Чому цей процес прискорився? Це тому, що, мабуть, доступно більше магми. Навколишнє середовище дуже змінилося. Земна кора так сильно розкололася за останні 3 роки. І це певним чином може допомогти магматичним потокам швидше знаходити їхній шлях. Поки ж місцеві жителі чекають та сподіваються, що лихо омине їхні домівки. Щоправда, коли і чи буде Гріндавік придатним до життя, учені не знають. Чи можуть жителі Гріндавіка повернутися до Гріндавіка? Виникає питання про терміни. Перш за все, багато пошкоджень на будинках. Тому для багатьох неможливо повернутися, навіть якщо активність вулкану раптом припиниться. Потрібен час на відновлення. Найперше, чого потрібно дочекатися, щоб зупинився приплив магми. Поки нова магма надходить в утворену тріщину, ми впевнені, що ніхто не зможе повернутися назад. Загроза виверження уже позначилася на економічних прогнозах для Ісландії. За розрахунками статистичного управління країни, на 0,5% знижується очікуване зростання ВВП у поточному році, а Центробанк навіть підвищив ключову процентну ставку до 9,25%. Це найбільше від 2009 року. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».